Ми кажемо, що нам треба інвестиційний клімат. Ми кажемо, що є такий дуже прозорий вимір, який міряє інвестиційний клімат в нашій країні. Пресловутий рейтинг Doing Business, про який ми говоримо, ми хочемо, щоб Україна була там в топ-20 країн. Для того, щоб війти в цей топ-20, у нас сьогодні в Верховній Раді зареєстровано не тільки урядових, а й депутатських, які ми спільно напрацьовували, 48 законопроєктів. На жаль, вони до сих пір не проголосовані, тому що змінювався уряд, зараз частину їх знову відправили на доопрацювання. Тому що в Верховній Раді досить довго проходять дебати над законопроектами. От замість того, щоб довго на політичних шоу обговорювати, якщо б ми прийняли ці пакети законів по реформуванню фіскальної служби, пакети законів по реформуванню судової системи разом, і далі уряд би їх швидко і активно імплементовував, от, власне, це дозволило би нам ростити економіку, залучати сюди інвестиції і не ростити економіку, як ми робили це 20 років, а ми ростили її за рахунок споживання, за рахунок того, що ми роздавали соціальні гарантії, які потім з бюджетами не могли фінансувати. А нам її треба ростити за рахунок залучення сюди інвестора, розвитку малого і середнього бізнесу, нарощення нашого експорту. І, власне, нам треба більше просто працювати всім разом.